Ну, люди зробили свій вибір, ховаються, появляються, призвичаїлись до цього життя. Ми завозимо їм гуманітарну допомогу, два рази в неділю хліб возимо, їде набрати воду. Функціонував будинок культури, він був реконструйований перед війною. Там було зроблено гарний ремонт, він був більше спроєктований і зроблений для занять спортом. Ну, зараз він знаходиться в побитому стані. Це школа села Залізничне. Раніше тут навчались та бавились діти. Нині все поросло бур'яном, а навколо лише потрощені будівлі. Наскільки можемо, наскільки ми стараємося цю інфраструктуру зберегти. Забиваємо вікна, латаємо дахи, щоб не так затікало.